Набір масажних вакуумних банок «Стандарт здоров'я» від «Розпакуй ТВ». Неперевершена якість і перевірений часом ефект усього від 299 гривень. І зволожуючий крем-бальзам у подарунок. Набір «Стандарт здоров'я» – це відмінне рішення у міжсезоння, коли так легко застудитися. Вакуумний масаж прискорює метаболічні і відновлювальні процеси в тканинах, що може підвищити імунітет. Це особливо важливо у наш час. А ще вакуумні банки допоможуть зменшити набряки, розслабити м'язи і позбутися болю при травмах і ударах. І навіть прибрати прояви целюліту. У наборі банки різного діаметру для максимальної практичності. Підходять як для дорослих, так і для дітей. Зручний насос дозволяє впливати на різні зони з потрібним тиском. А гладенькі краї банок забезпечують щільне прилягання до шкіри. У наявності два види комплектації. Замовляйте набір масажних вакуумних банок «Стандарт здоров'я» усього від 299 гривень. І отримайте зволожуючий крем-бальзам у подарунок. Телефонуйте!